Прогноз погоди на четвер, 19 січня. Схід сонця – 7 година 28 хвилин. Захід – 16 година 37 хвилин. Місяць у Терезах – 21 місячна доба. За народним календарем, 19 січня відзначається свято Хрещення Господнього або Богоявлення. За погодою цього дня прогнозували погоду на літо. Якщо холодна, ясна погода, літо засушливим буде. Похмура і сніжна – на рясний урожай. У давнину говорили – теплий день, хліб темний, густий. Отже, варто було очікувати хорошого врожаю хлібів. Також на хороший врожай вказували сині хмари та сніг пластівцями. Стихійних явищ у цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 25. В Миколаєві був зафіксований у 1963 році, а найвищий – плюс 9,8 – у 1955. А ось якою буде погода 19 січня, дізнаємося далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 19 січня 2017 року у Миколаєві та області очікується мінлива хмарність, без істотних опадів, на дорогах слизько. Вітер північний – від 7 до 12 метрів за секунду. Вночі пориви – 15-20 метрів за секунду. Атмосферний тиск зростатиме. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 778 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишатиметься високою – 70%. В Миколаєві нічна температура – мінус 9 градусів, а в день – мінус 5 градусів. На території області – Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці – вночі прогнозується мінус 8, мінус 9, місцями по області до 12 градусів морозу, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках від мінус 2 до мінус 5 градусів нижче нуля. Це був прогноз погоди.